привіт! Мене звати Фартушна Анна Юрівна. Я студентка Національного технічного університету Дніпровська політехніка. Зараз навчаюся на магістратурі 132 спеціальності – матеріалознавство. А точніше, освітні програми промислова естетика, сертифікація матеріалів та виробів. Я навчаюся на цій спеціальності, можу сказати, що не просто поступила тільки на магістратуру, тобто на п'ятий курс, а ще й до цього. Я поступила, коли ця спеціальність тільки у нас з'явилась. Тобто ми були першопроходці. Це був добрий, гарний, цікавий досвід, тому що на нас все пробували. Які спеціальності нам підходять, що треба змінити. З нами спілкувались. Достатньо було цікаво. Ми навчилися 3D-моделювати, черчити, креслинки, тобто робити. Також розрахунки робити. Не просто в програмі, а ще й вручну. Тобто ми могли її самі порахувати і задати ці дані в комп'ютер, який нам видавав модель чи характеристику, навантаження чи ще щось. Це цікаво. Також я пам'ятаю, у нас був курс векторна графіка, анімація, коли ми могли зробити свій малюнок. Також я приймала участь в оцінній акварелі, було дуже цікаво, ми робили свої проекти. Тобто був дизайн одягу. У мене там був такий гарний комбінезончик, якщо чесно. Так, можна ще сказати, що ця спеціальність дає можливість студентам розвиватися не тільки в межах своєї спеціальності, а ще й в університеті. Також виходити на якісь-то гранти. Наприклад, я, коли поступила на Давід, наприклад, мене відправили з грантом на компанію XR Industry, де я півроку отримувала стипендію. Це було дуже приємно. Тобто, також я знаю, що наша спеціальність, наша кафедра відправляє студентів за кордон, де студент також навчається, отримує знання. Там так само і стипендія, гуртожиток, там емоції, наприклад. Тобто, це без проблем. Тому я всіх заохочую вступати до нашої кафедри. Це дуже незвичайна, активна сім'я, можна так сказати, де всі тебе підтримують та люблять.